Вітаю вас, друзі! Неабиякі новини несуться за останню добу, тому що вчора ввечері стало відомо, що спеціалізована антикорупційна прокуратура та Національне антикорупційне бюро завітали у гості до штабу партії «Батьківщина», де повідомили про підозру, як з'ясувалося вже сьогодні, Юлії Тимошенко. Зафіксували посвідчення, так, посвідчення. Виявили грошові кошти номіналом попередньо $100 американських доларів. Виявилося, що Юлія Тимошенко, за повідомленням спеціалізованої антикорупційної прокуратури та Національного антикорупційного бюро, могла організовувати голосування або навпаки не голосування у Верховній Раді за грошову винагороду окремим народним депутатам України. Судячи із аудіозаписів, які були опубліковані сьогодні, один із народних депутатів був агентом НАБУ і записав розмови із Тимошенко. У нас 1 месяц, это считается 3 сессии. То есть мы платим месяц 3 сессии. Но я должна вам передать, как вы за что голосуете. Конечно. Тогда я могу это как сбрасывать вам на телефон просто. В принципі, я задоволений роботою НАБУ та САП і сподіваюся, що Юлія Володимирівна теж задоволена, тому що вона влітку іще тоді, коли було те саме скандальне голосування за ліквідацію незалежності НАБУ та САП, вимагала активніших дій з боку антикорупційних органів. Корупція у нас уже досягла такого рівня, що просто ніколи в житті ми такого не бачили. Так скажіть, будь ласка, цей антикорупційний хребет щось робить? Як ми бачимо, робить. Але чомусь Юлії Тимошенко така робота антикорупційних органів не сподобалася. А якщо вам сподобалося, і якщо ви не Юлія Тимошенко і хочете допомогти своїй країні, а не наживатися на ній, то я закликаю вас обов'язково задонатити на Русоріз. Тому що необхідно винищувати російських окупантів. Тому що ми маємо дуже багато незакритих запитів, і ваші навіть 1-2 гривні дуже допоможуть. Реквізити, як завжди, в описі. Продовжуйте донатити на поточний Русоріз. Ну і якщо ви не Юлія Тимошенко, то підпишіться на мій канал просто зараз, натисніть лайк до цього відео та лишіть під ним будь-який коментар, щоб його побачили якомога більше людей, тому що так працюють алгоритми Ютуба. Після того, як антикорупційні органи провели обшуки у Юлії Тимошенко та повідомили їй про підозру, вона написала пост жалісливий про те, як усе це несправедливо, які у нас НАБУ та САП погані, як взагалі вони посміли прийти у партійний офіс, а насправді нічого такого вони там не знайшли, нічого не вилучили. Ну, окрім невеликих особистих заощаджень, це так, Юлія Володимирівна, щонайменше $40 000 тримає просто на такі кишенькові витрати. Вони почали вивертати всі ящики. Там якісь заощадження невеликі є, але вони у мене в декларації. Це заощадження, які я просто там тримаю, тому що мені іноді потрібно. Так що? У мене, напевно, як і у вас, шановні глядачі, дуже палає від цієї новини. Хоча, в принципі, нічого такого нового, про що ми із вами не знали би, не сталося. А хіба для нас із вами був секрет, що українські народні депутати отримують гроші за правильні голосування? Звісно, ні. Так було завжди в українському парламенті. В даному випадку депутати мали отримувати щомісяця $10 000 за правильні голосування. Треба було або голосувати за, або утримуватися, чи голосувати проти за ті законопроєкти та рішення, на які вказувала би Юлія Володимирівна. Питання тільки, а хто давав ці гроші? Тобто, хто цю всю касу організовував? Бо очевидно, що Юлія Тимошенко – це тільки одна із ланок схеми. Знайшли корупціонерів. Це що, злочин? Можна запитати. То це просто реальний жах. Я можу вам сказати, що загралися, якщо чесно. Це що, концтабір? Якщо ви здивовані, що Юлія Тимошенко після того, як їй повідомили про підозру, виступає у парламенті, то не дивуйтеся. Так написане наше кримінальне процесуальне законодавство. Її ж не затримали, а якщо не затримали, то вона принаймні до обрання запобіжного заходу може вільно пересуватися. Може, хіба що за кордон вже не втече, але це теж не точно. Я вам більше скажу, друзі, потім, коли щодо Юлії Тимошенко будуть обирати запобіжний захід, то їй визначать іще й заставу. Обов'язково.
Тому що теж так написане наше законодавство. За українським КПК, якщо особа підозрюється у правопорушенні, яке не пов'язане із насильницькими діями, ну там умовно, не пов'язане із вбивством або завданням тілесних ушкоджень, то суд зобов'язаний визначити заставу. І це не те, що навіть наша примха нашого законодавства, так і ще вимагає Європейський суд з прав людини, а точніше за практикою ЄСПЛ так має бути. Чи я це підтримую? Ні, не підтримую. Можливо, у мирний час іще можна було би із цим змиритися, але в умовах, коли у нас триває повномасштабна збройна агресія Російської Федерації, коли наша країна знаходиться у таких тяжких умовах, далі дотримуватися цієї норми, це, м'яко кажучи, деморалізує. І Україна могла би на це вплинути. Ми могли би надіслати Європейському суду із прав людини застереження про відступ від частини наших зобов'язань за Європейською конвенцією. Це дозволяється в умовах війни. І, можливо, тоді б наші нешановні корупціонери не виходили б під заставу. Але вже є як є. Та й зрештою вихід під заставу не означає, що особу визнали невинною. Далі буде ще розгляд справи по суті, тільки потім вирок, і то він набере законної сили або через 30 днів, або якщо апеляційна інстанція винесе відповідне рішення. Але зараз мова не про те. Я просто вам пояснюю процесуальні нюанси, щоб відповісти завчасно на ваші питання і на ваше обурення, бо воно в мене так само присутнє. Зараз мова про те, що український парламент пронизаний корупцією. А оця історія із Юлією Тимошенко відкриває мені особисто очі на вчорашнє голосування у Верховній Раді, коли було провалено призначення Шмигаля міністром енергетики. Я поясню, якщо раптом хто пропустив. Спершу Шмигаля звільнили з посади міністра оборони України, а от далі на посаду міністра енергетики не змогли призначити, тому що забракло голосів. Так от, як виявилося, забракло голосів, тому що в тому числі, напевно, Юлія Володимирівна конкретно під це голосування виділяла фінансування. І так і треба було проголосувати за гроші. И не голосуем за призначение. Спасибо. Спасибо. Керівниця однієї з парламентських фракцій надсилає інструкцію щодо голосування. Давайте детальніше поясню. У нас триває повномасштабна війна, важка війна, війна за виживання нашої держави, тому що мета росіян саме така – знищення української держави. І у нас в країні не призначають міністра енергетики, а за ним учора не змогли призначити через це міністра оборони, тому що народним депутатам заносять гроші. Отак у нас сьогодні відбувається. Що окремо для мене показово, після виступу Тимошенко слово взяла у Верховній Раді і ще одна підозрювана у вимаганні грошей – скороход, нардепка, яка теж засудила НАБУ та САП. Але НАБУ, САП, НАЗК і всі великі антикорупціонери – це найбільші вороги України, бо вони не борються з корупцією. Я нагадаю, що це та сама народна депутатка, яка іще не так давно отримала свою підозру, а потім вносила заставу, тому що вона вимагала гроші із одного громадянина. Вы хотите, чтобы сделали то, за что я к вам потом не приду и не предъявлю претензию. Все, что я могу сделать, это нанять пацанов, которые вас где-то в переулке Я этим не занимаюсь. Не мой стиль, не мой образ жизни. А ще ви знаєте, у мене дуже хороша пам'ять і великі архіви. Зараз нардепка Скороход позиціонує себе як борчиня за права військових. Вона говорить на деякі теми, які обговорюють військові, і має навіть прихильність окремих військовослужбовців, але при цьому вона насправді працює на Російську Федерацію. Тому що нардепка Скороход неодноразово раніше висловлювалася на підтримку російських інтересів, російської символіки, і робила вона це на каналах російських агентів, наприклад, на каналі Медведчука або на каналі Мураєва. Вот это вот маразма относительно всего борьбы с коммунизмом, борьбы с Советским Союзом, это все маразм. Это георгиевская ленточка, это был символ победы. Почему мне какой-то недалекий человек должен указывать, что это символ зла? Та давайте повернемося до нашої основної теми.
Український парламент у більшій частині прогнив. Так, там є достойні народні депутати, доброчесні, але багато є і таких, як Юлія Тимошенко. Або таких, як деякі депутати зі «Слуги народу», які нещодавно отримали також повідомлення про підозри, тому що вони отримували гроші у конвертах, напевно, теж за правильні голосування, так би мовити. І ми зараз маємо дилему із українським парламентом, який живе в умовах кризи парламентаризму, який не є дуже суб'єктним, в якому дуже багато корупціонерів, але змінити цей парламент ми не можемо, тому що поки триває повномасштабна війна і є воєнний стан, це неможливо. Тож доводиться жити з таким парламентом, який у нас сьогодні є. Та не впадайте у відчай, бо у цій зраді є і своя ложка перемоги, так би мовити. І вона полягає в тому, що українські антикорупційні органи працюють. А працюють вони незалежно, тому що українці влітку вийшли на протести і відстояли цю незалежність інституцій. І дуже важливо, що люди виходили саме за інституції. Я пишаюся нашими людьми, нашою молоддю, усіма, хто тоді виходив, усіма, хто тоді говорив, тому що ви відстояли українську антикорупційну інфраструктуру. Дякую вам. І це наше із вами велике досягнення. Досягнення українського громадянського суспільства. І наостанок іще декілька слів про український парламент. Там сьогодні триває голосування за міністра оборони Федорова. Напевно, коли ви подивитеся цей випуск, за нього вже проголосують. Я сподіваюся. Федоров має стати дуже хорошим міністром оборони, принаймні я сподіваюся. Але перед ним будуть стояти дуже великі, дуже значні виклики, тому що Міноборони – це ті ще авгієві стайні, які потрібно розчищати. Це складний, забюрократизований апарат, який дуже повільно реагує на сучасні виклики війни. Михайло Федоров у своїй промові проголосив, що його пріоритет – це армійська реформа. І я дякую йому за ці слова. Також Михайло відзначив, що нам потрібна реформа мобілізації, базової загальновійськової підготовки і багато інших змін, трансформацій у нашому війську, про які я з вами дуже багато останнім часом говорив. Я зі свого боку готовий допомагати і підтримувати правильні ініціативи. Сподіваюся, що у Михайла не буде дуже значного опору тим змінам, які він буде впроваджувати. Якщо буде, я впевнений, що українське суспільство його підтримає. Є надія при правильних діях і правильних рішеннях, що ми зможемо і вистояти, і перемогти. І я сподіваюся, що саме так і буде. Ну а поки що, ми з вами маємо і далі активно допомагати силам безпеки та оборони України. Ваша підтримка надзвичайно важлива. А за минулу добу наше військо завдяки вам отримало іще 260 нових FPV. Бажаю здоров'я! Ми – батальйон безпілотних систем «Роніни» із 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг». Хочемо висловити свою подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка» та всім, хто долучається до зборів за надані 100 FPV-дронів. Ці дрони будуть нам допомагати безжалісно нищити русню на Запорізькому напрямку. Слава Україні! Бажаємо здоров'я! Ми бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти, батальйону безпілотних систем «Вартові». Дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за надані нам ці чудові дрони-опторізи, які вже скоро зроблять землю кращою, тому що зроблять більше хороших руських. Вірний завжди на варті. Слава Україні! Дякуємо фонду Сергія Стерненка за надані FPV-дрони. Слава Україні! Героям слава! Окремий загін безпілотних систем Національної гвардії України дякує спільноті Стерненка за надані 40 антишахетних засобів. Бажаю здоров'я! Ми бійці батальйону безпілотних систем «Роніни» із 65-ї ОМБР «Великий Луг». Хочемо подякувати благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані 70 FPV-дронів. Ці дрони нам необхідні для ефективного знищення русні. Продовжуйте донатити на поточний русаріс та слава Україні! Героям слава! Я постійно кажу, що коли ви бачите певні проблеми і що вони не вирішуються ніяк, то про них потрібно говорити. Потрібно вимагати змін. Це працює. Так не завжди.
Так не завжди ідеально, але працює. І приклад роботи українських антикорупційних органів – це саме той випадок. Це заслуга українського громадянського суспільства, яке не мовчало. Тож не мовчіть і надалі, вимагайте змін і продовжуйте допомагати силам безпеки та оборони України.